Міліція оточує будинок. Там, у квартирі на 7-му поверсі, тримають заручницю. Все це не сюжет голівудського блокбастеру. Кіношні пристрасті розгорнулися в Одесі. Родина Стратинських зателефонувала до приватної клініки. Їхньому 33-річному сину Віталію вкотре погіршало. Він наркоман. Час від часу доводилося звертатися по допомогу. Але на виклик приїхали люди у погонах. У нього почалось преслідування. Ну, що хтось його ловить, хтось його це. Ми бачимо, що це все ненормально. Ми зв'язалися з людьми, щоб його положити туди. В этот же день. Они приехали, и я не знаю, или они сообщили милиции. Ну, без понятия, никто не знает, как появилась тут милиция. По линии 102 поступило сообщение о том, что местный житель, ранее судимый, 33-летний, удерживает в квартире своих родителей, угрожая ножом. Причем своему отцу он причинил телесные повреждения, переломы ребер. Медики знали, їдуть на виклик, де на них може чатувати небезпечний пацієнт. Можливо, вони і зателефонували правоохоронцям. Однак їхня поява змусила Віталія тікати й ховатися. Він був судимий, тому боїться їх. Вони його били раніше, навішували йому там стільки, що... Все вам не розкажеш. Данный гражданин, увидев милицию в окно, попытался перелезть по балконам в другую квартиру, ему это удалось. Віталій заліз у квартиру сусіда, полковника у відставці. Вдома була лише 15-річна онука господаря. Внучка сиділа за комп'ютером в наушниках, двері, як ми вчили, закрили на всі замки. Піднімає очі, він стоїть перед ним. Він тише, я тебе не трону. Він, я й говорю. Припускаю, що наркоман обрав цю оселю, бо сподівався знайти табельну зброю колишнього військового. Чоловік перевернув у квартирі усе догори ногами, але пістолет не знайшов. Озброївся ножем і взяв дівчинку у заручниці. Поки Віталій ліз по балконах, порізався. Закривавлений, він стояв перед бідолашною дитиною та тремтіла від страху. Вот это все было в крови. Угу. Вот, вы даже вот видите, он куда, видимо, лапался, вот это в крови, вот это в крови. Окна, но я уже мыла, потому что я отмыла ручки, он там все выбросил сюда. Он что-то искал, или это уже крик души его. Шторы, вот все шторы, эти еще я потихоньку вот снимаю, вот выбрасываю. Тим часом правоохоронці думали, що робити. Викликали підкріплення – спецпідрозділ «Беркут». А у Юліної мами отримали дозвіл на штурм квартири. Це тривало майже годину. І весь цей час дівчина провела один на один із озброєним чоловіком. Було прийнято рішення на вход в цю квартиру через вікно і дверь. В момент входу спецпідрозділення в цю квартиру наш підозрюваний виліз опять через вікно, щоб уйти від наказання. Віталій лишив дитину у квартирі і тікав по стіні дому, але не втримався і зірвався. Чоловік помер на місці. Если вы не умеете, посмотрите, как в Америке, только жух на канатиках спустились с одной и с другой стороны, жух больного человека или там, не знаю, опасного человека. Все, взяли. У нас же здесь они не знали, где его найти, в какой квартире. Он испугался. Да. Он перерезал себе все руки, вены, там же стекла, все это летело. Он, видно, это, от потери крови кто-то и сорвался в ней, ну... Уже не держали руки. Я считаю, что спецоперацию по спасению ребенка сотрудники спецподразделения «Беркут» провели на должном уровне, сработали профессионально, в результате чего жизнь ребенка была спасена. Родина Волошиних правоохоронцям вдячна, але сьогодні вони лишилися самі зі своєю бідою. Юля отримала психологічну травму. Трясет ее всю, не разговаривает. Матеріальні збитки від спецоперації родина оцінює у 20 тисяч гривень. Аби повернути втрачене і пролікувати дитину, тепер хоч до суду звертайся. Обурена і сім'я Стратинських. Віталій став залежним через доступність заборонених речовин. Тому у смерті сина звинувачують міліцію. Адже саме вона, впевнена пані Лариса,